У STEM-лабораторії, що діє в 72-й гімназії, на міні-змагання з робототехніки зібралися учні освітніх закладів району. Команди школярів збирають роботів. Зовні цей конструктор схожий на звичайне лего, але він ще містить спеціальний чіп, який відповідає за програмування. Роботів можна запрограмувати на виконання різних дій, і дітей це дуже захоплює. Мені подобається складати механізми, які відповідають за рух робота. Ми зараз з командою робимо робота, який буде їздити по дорожці. Я почав ще більше цікавитися робототехнікою та взагалі програмуванням. Мене почали давати на різні факультативи, де ми навчили робототехніці та програмування. І ось я опинився тут. STEM – це наука, технологія, інженерія та математика. Цей підхід дозволяє просто і доступно візуалізувати наукові явища. Вчителі природничо-математичного циклу пройшли курси робототехніки, тепер використовують роботів під час уроків. Якщо ми вивчаємо рівномірний рух, рівноприскорений рух, це можна показати на практиці за допомогою робота. Або якщо обчислити навіть довжину кола, ми теж можемо це запрограмувати. Діти бачать результат і порівнюють, наприклад, радіус кола, діаметр кола з тим, що показує робот. Кожна команда запустила в роботу своїх роботів. Найбільш успішні учні отримали дипломи. Дітей підтримували майбутні вчителі точних наук, студенти Криворізького педагогічного вишу. У нас на базі нашого університету є своя власна STEM-лабораторія, і у нас теж є саме школа робототехніки, де теж запрошуються всі бажаючі і охочі, щоб вивчати теж робоконструктори, там навчати саме будувати роботів, створювати не лише і там і 3D-моделі. Там у нас все дуже багато всього є і цікаво саме для дітей створено. Сучасні діти швидко освоюють нові технології, кажуть вчителі. Тож переконані, інноваційні методи важливо використовувати в освітньому процесі, щоб дітям було цікавіше вчитися. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.